У 2019 році за сприяння поліції додому повернули мешканку Тернопільщини, яка хотіла влаштуватися на роботу в Італії прибиральницею. Натомість потрапила у сексуальне рабство. Після розслідування справу цьогоріч скерували до Тернопільського міськрайонного суду. Ще двох дівчат, які потрапили у подібну ситуацію, вдалося врятувати із Об'єднаних Арабських Еміратів. Сексуальна експлуатація – лише один із видів торгівлі людьми. Найчастіше ж українці страждають від трудової. Правоохоронці якраз розслідують справу, де людей використовували для жебракування. Задокументували 4 особи, які на території нашої області експлуатували людей з явними ознаками інвалідності. Значить, так звані люди-попрошайки, які на території міста Тернополя, значить, біля ринків, біля церков, великих торгівельних центрів просили милостиню. Значить, вказані особи утримувалися у нелюдських умовах. Один раз на день їм ввечері давали їсти. Проживали вони, можна сказати, в сараї. Тут неподалік Тернополя. Їх пролікували, надали допомогу, що коли ми їх забирали з лікарні, вони не хотіли їхати. Казали, що їм настільки було там добре і комфортно. Постраждалі зараз у соціальному притулку. Їм виготовляють документи. Трьох осіб, яких підозрюють у їх трудовій експлуатації, заарештували. Ще одну розшукують. Фахівці ж розповідають, цьогоріч ризики стати жертвами торгівлі людьми, зокрема потрапити у трудове рабство, зростають. І велику роль у цьому процесі зіграв розвиток інформаційних технологій. Вербування зазвичай відбувається через особистий контакт. Щодня на лінію 527 із питань протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів звертаються люди, які невдало знаходять роботу в інтернеті, зокрема за кордоном. Ось буквально сьогодні зранку зателефонувала жінка, яка говорила про те, що знайшла чудову роботу. Вона та її подруги 60-річні, які проживають в одному з селищ, подумали, що це чудова нагода заробити. Переказали гроші на звичайну карточку і чекають 3 місяці з моря погоди. І звичайно, що запрошень якихось легальних, на жаль, ці жінки не дочекаються. Найчастіше мешканці Тернопільщини потрапляють у трудове рабство у Польщі. Проте ця проблема не знає кордонів. Легковірні українці потрапляють на гачки, які для них розставляють вигадливі шахраї. І їм пропонується дуже проста шахрайська схема. Ми вам відкриваємо, значить, даємо запрошення на роботу у Польщу, і відкриваємо робочу візу у Польщу, а потім ви мандруєте чуть не у всі країни Євросоюзу. І в такому випадку людина залишається незахищеною і потрапляє, і може потрапити у ситуацію торгівлі людьми. Аби захистити українців, в Україні запускають онлайн-квести з безпечного працевлаштування під назвою «Шукаєте роботу». Граючись, можна навчитись безпечно знайти місце праці і вивчити ймовірні пастки. Якщо ж ви їдете на роботу за кордон, заздалегідь збережіть собі контакти служб, у які можна звернутися за допомогою.